відстоює свої права, свої інтереси. В нашому випадку нам ще доводиться відстоювати цілісність своєї держави. І Катерина Сергійовна сказала зараз про політиків і їх амбіції. На жаль, це така наша певна національна біда, коли політики, переслідуючи свої інтереси, забувають про державу, про країну, про те, що вона має бути єдина, вона має бути соборна. І кожен і політик, і кожен громадянин нашої держави повинен перш за все думати про єдність, про злагоду, відстоювати інтереси, відстоювати кордони. І сьогодні, вітаючи всіх вас, хотів би подякувати кожному з вас.